Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав фарисеям: «Я йду, і ви будете шукати мене, і у вашому гріху помрете. Куди я йду, туди ви не можете піти». Тож юдеї говорили: «Чи не вб'є він сам себе, бо каже: куди я йду, туди ви не можете піти?» А він говорив їм: «Ви від низів, я з висот. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах». А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Що мені з вами говорити про це? Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я все, що від нього почув, те й кажу світові». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина людського, тоді пізнаєте, що я є, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Слово Господнє. Зараз Великого посту є також певним образом того часу, який провів ізраїльський народ на пустелі. Між іншим, тому теж 40 днів церква вибрала, щоб проводити його, бо народ був 40 років на пустелі, є образом того, як Господь робить з нами дорогу, як Він робить з нами свою історію посеред невірства, посеред нарікання. Головна проблема була, що цей народ мав довіритися Богу. Так як ти і я маємо довіритися Йому, ну, завжди можна сказати, що не здавали екзамен майже постійно. Майже постійно, що аж Мойсей тоді теж, як Бог часом говорить, що дай я вже скасую цей народ, і Мойсей заступається за них. Є образом також Ісуса Христа, який входить в слабкість, ходить ніщоту, щоб заступатися за нас, заступатися за тих, яким потрібно, заступатися за тих, які не дають собі ради. Уявіть собі, бо ми часто думаємо, що якби Бог поставив планку заповідей, ми маємо цю планку виконати і все. Да? Ну, але вже ця планка є високо. Вже ця планка є високо закону Божих заповідей. Якби це було все. Якби це було все, перший Ісус Христос взагалі не прийшов. Якби можна було так, своїми силами. Ну, є певна таємниця.
що цей народ Мойсей має піднести цей хрест в пустині, так як був піднесений хрест Ісуса, який робить одну річ з цим народом, переконує їх, що вони не мають сили. Переконує їх, що вони, щоб вони визнали, що так, я не можу. Так само, як хрест в твоєму житті моєму піднімається. А? Можливо, хтось жив сильним життям. Мій батько теж завжди, майже ніколи не хворів. Я збудував цей дім. Я там його зробив і так далі. Да? Ну, коли прийшла хвороба, вмираю. Да? І так, як з тобою зі мною. Як піднімається хрест, відразу ставить нас в правду. Яке страждання залишили тебе. Ти сам залишився. Страждання, хрест, хвороба, нестача грошей. А є сім'я? Що робити? Піднімається хрест. Який каже відваги. Тому що нам не треба робити якісь надзвичайні речі. Да? Хтось би мав сказати, я вже все, да, я рішуся, все-все. Каже Мойсей їм, тільки маєте подивитися. Бог не вимагав від них щось, не вимагав від цього народу. Ви, слухайте, ваше серце огідне. Не сказав їм так, хоча знав, що їхнє серце дуже зрадливе, так як у нас теж. Сказав їм, не сказав їм, ви маєте поміняти серце, поміняти поведінку. Скільки разів я робив чудеса з вами? Я вам дав м'ясо, манну кожного дня. І все одно ви... Ой! Ні, він каже, тільки подивіться. Те, що теж Ісус Христос теж потім скаже. Якщо не увірите, да? Не маєш робити якісь речі надзвичайні. Тільки визнати твоєму серці, що ти слабкий і що потребуєш його допомоги. Тече мій образом хрест. І потім з цього хреста виливається неймовірна благодать. Дух Святий приходить і укріплює те, що слабке. Тому що він так робить. Він є укріпитель. І тому ці люди, які слухали Ісуса, каже, не розуміли, так само як учні, теж часто, не розуміли, що він говорив. Були відчужені, бо мали свої схеми, яких просто не могли позбутися. Коли позбудуться цих схем, коли вони порушаться, на хресті, як побачать того, на якого надіялися, що прийде звільнити їх, величезно, тріумфально, побачили, що він увійшов в слабкість, увійшов в смерть, не захищаючи себе. І потім Бог виліє Духа Святого на тих, які не розуміли нічого, каже, що Дух, каже, на певному місці теж каже, що Ісус цим з Емауса, каже, відкрив їм розум, щоб могли зрозуміти Писання. Да, бо каже на іншому місці, прийде на вас Дух, який вам все пояснить. І цей Дух не приходить на заслугу, тому що ти щось добре зробив, молодець. О, ти добре, погласкай тебе, да? Ти добрий учень, молодець, отличний. Ні, він приходить, знаєте як? Як дар, незаслужено, як на учнів, які, незважаючи воскресіння, що бачили, це скоро будемо чути це, ці читання в великодньому періоді, незважаючи на те, що вони йшли з Христом 3 роки, побачили його декілька разів воскресло, не перемінило їхнє серце. Було потрібне одне – дар, отримати дар,
отримати даром це. І це теж не легка справа. Що ти, як бачиш, що не заслуговуєш, ти можеш отримати дар. Я дуже часто був свідком того, як, наприклад, хтось людям дає гроші. Ні, я не можу. Наприклад, існує таке теж гординя, що не можеш прийняти дар. Дуже важко його прийняти. Може, старші так звикли, да? Що були важкі часи, говорю по деяких, що знаю. Були важкі часи, треба було здобуватися важко, працюючи всі сім. І може, звикли так до такого, що все, на все треба заробити якось. Так мені батько теж каже, як, наприклад, мені подарували машину. А звідки у тебе? Як, ну, добрі люди подарували. Як це? Треба заробити на це? Ну, що я можу, якщо Бог мене любить? Грішника, дурака, дає йому дари. Так є. Ну, вибачте. Да? І Бог теж готує для нас це. Готує нас теж в нашій історії, щоб ти просто міг стати перед ним в покорі і прийняти дар, який він вже має готовий для тебе. Для тебе таким, яким ти є. Як мав теж приготований дар для цього народу. Обіцяну землю. На жаль, вони не хотіли увійти. Не зробилося їхнє серце готовим прийняти дар. Но ми отримали теж благодать Ісуса Христа, який тоді саме теж, коли ти, може, не можеш приходити, і часом, не знаю, чи від освічень, масажує серце, зм'якшує його. Воно часто затверділе. І масажує. Масажує. Часто це виходить через гріхи теж, які принижують тебе, щоб ти потім вже, як на низу стоїш, міг насправді підняти голову до нього і сказати: «Боже, витягни мене». І Дух Святий потім приходить. Чах. Отже, брати і сестри, відваги, тому що Христос, все, що відбувається в нашому житті, є теж підготовкою для того, щоб Він міг глибше увійти в твоє життя, в відносини з тобою, показати тобі, що Він тебе любить таким, яким ти є, що Він робить історію з тобою. Хоча все виглядає, що дуже недосконало. Дуже недовершена історія, крива. А він дуже любить такі історії, тому що там особливим чином видно, що він її робить.